Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривець, передовсім про таке. День Покрова у Черкасах, відбулися заходи на честь захисників та захисниць України. Замість тисячі привітань студенти Черкаського коледжу організували благодійний ярмарок зі збором коштів для Збройних сил України. Мистецтво на уламках війни. Черкаська художниця Ольга Курська перетворила воєнні трофеї на арт-об'єкти і підготувала виставку. Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще одного бойовика окупаційних угруповань РФ, який причетний до масових воєнних злочинів у період боїв за Харків. На початку повномасштабного вторгнення у Росії він брав участь у штурмі селища Піски-Радьківське Ізюмського району. Тоді контррозвідники СБУ перехопили його телефонну розмову з батьком. Під час спілкування загарбник вихвалявся, як разом з іншими рашистами грабував місцевих жителів і катував українських полонених. Також воєнний злочинець розповів своєму батьку, як ворожа артилерія і бронетехніка знищувала цілі вулиці з будинками мирних мешканців. За даними слідства, зловмисником виявився 22-річний уродженець Самарської області Станіслав Шматов. З квітня 2022 року він воював проти України у складі 15-ї окремої мотострілецької бригади 2-ї загальновійськової армії країни-агресора. Контррозвідники СБУ встановили, що від початку повномасштабного вторгнення він брав участь у штурмі населених пунктів в Ізюмському районі. Та разом із іншими окупантами під час бойових дій розстрілювали будівлі цивільного населення разом із мирними мешканцями всередині. Ініційована СБУ експертиза підтвердила факти воєнних злочинів загарбника та його спільників під Ізюмом. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили російському військовому про підозру за частиною 2 статті 27 і 28 та частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Тривають комплексні заходи для притягнення Шматова до відповідальності за злочини проти України. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Напередодні Дня захисників і захисниць України у Черкасах провели пам'ятні урочистості. На площі Богдана Хмельницького військовим вручили нагрудні знаки, подяки та годинники. Військові зібрались перед пам'ятником державотворця України Богдану Хмельницькому. Після виступу вокальної фабрики «Войсес» очільники міста та області привітали захисників із прийдешнім святом, подякували військовим за стійкість і мужність. Початимемо його вперше 1 жовтня, але це не змінює основного. Це того, що ми шануємо і пам'ятаємо наших захисників і захисниць. Ми дякуємо кожному і кожній, хто боровся і хто продовжує сьогодні боротьбу за незалежність нашої держави. Від начальника Черкаської обласної військової адміністрації, голови Черкаської районної військової адміністрації та міського голови військові отримали нагрудні знаки, нагороди, грамоти, подяки, годинники. Анатолій Бондаренко принагідно нагадав, що 29 та 30 вересня в Україні відзначають День пам'яті трагедії Бабиного Яру. Про те, що кожна сторінка української історії просякнута боротьбою за волю і незалежність. І ми повинні чітко усвідомити, що на долю українського народу випала місія зупинити цю російську навалу. І кожного разу тут і в інших містах я дякую Збройним силам України за те, що вони боронять нашу незалежність, за те, що вони метр за метром звільняють нашу українську землю. Бойовий медик Яна Черненко отримала почесну грамоту за вагомий внесок у зміцненні обороноздатності України. Військова каже, очікувала на відзначення, проте емоції все ж переповнюють. Сьогодні я отримала нагороду від Черкаської військової адміністрації. Дякую. Я очікувала отримати нагороду. Думаю, що кожен з нас заслуговує на це. Петро Швидкий вважає, що кожен із присутніх заслуговує на відзнаку. Для нього нагрудний знак став несподіванкою. Хочу сказати, що для мене це до сих пір шок. Багато, звісно, сподівань було, але не очікував. Я ще до сих пір, як ти казав, в захваті. Нагороди отримувати завжди приємно. Жаль, що нагороди отримали
ну не всі. От. І, на жаль, з тих не всіх, взагалі, люди, ну, вже покійні, можна так сказати. От. Ну, як сказати, пройде війна, будемо радуватися цим нагородам. Будемо вспоминати тих, хто не дожив до цього свята і до цього. Ну, а поки будемо тримати оборону. Нагадаємо, День захисників і захисниць України відтепер відзначають 1 жовтня замість 14-го. Це пов'язано з реформою церковного календаря. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». З 1 жовтня в регіоні поновлюють роботу пункти незламності. Загалом їх буде 200. Про це повідомив директор Департаменту цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Сергій Озеран під час брифінгу в медіацентрі обласної військової адміністрації. Торік станом на 1 грудня в області діяв 171 пункт незламності, а вже наприкінці березня цього року – 196, нагадав Сергій Озеран. За період роботи їхніми послугами скористались понад 15 тисяч людей. У зв'язку з тим, що не було нагальної потреби, щоб ці пункти працювали в цілодобовому режимі і в повному складі, ці пункти були переведені, деякі з них були переведені в так називаємо режим «готовий до роботи». Переведений такий режим було 118 пунктів незламності, 78 пунктів незламності продовжили свою роботу, із них 31 цілодобово і 47 в робочий час. Уже проведено інвентаризацію майна, перевірено наявність підключення до мережі інтернет та запас пальномастильних матеріалів в усіх раніше задіяних пунктах незламності, а також підготовлено до роботи додаткові. З 1 жовтня всі пункти незламності повинні розпочати свою роботу. Станом на сьогодні таких пунктів у нас налічується 200 пунктів. Це 196 пунктів незламності, які організовані органами місцевого самоврядування, два пункти незламності, це які організовані на відповідно до Укрзалізниці, місто Черкаси на вокзалі і Сміла, 33 пункти незламності організовані підрозділами ДСНС. Серйозна аварія сталася на 202-му кілометрі траси Одеса-Київ. Як повідомляють очевидці, після перекидання фури дорожнє полотно біля Умані засипало овочами. Інформації про травмованих або загиблих немає. Через ДТП тимчасово було перекрито рух в напрямку Києва, повідомили в патрульній поліції. Напередодні Дня захисників і захисниць України студенти і викладачі одного з черкаських коледжів організували благодійний ярмарок. Виручені кошти спрямують за запитом Збройних сил. Чи вдалося втілити задумане та яку роль відіграють такі заходи у житті молоді – дивіться далі. Бабуся сказала, якщо ми щось купимо, то ми допоможемо Збройним силам України, а я дуже хочу, щоб Україна перемогла. Пані Тамара працює в Черкаському політехнічному фаховому коледжі, тому не змогла пропустити подію. Із собою привела онуку, аби вона з маличку розуміла, завдяки кому ми можемо збиратись разом. І хочу виразити подяку нашим хлопцям, які захищають нас, охороняють нас. І щира подяка їм, що вони жертвують і своїм життям заради нас. І хочеться побажати їм успіхів і якнайшвидшої перемоги нам усім. У різноманітних волонтерських акціях студенти навчального закладу беруть активну участь, каже одна з наставниць першокурсників Алла Гаврилець. Сьогоднішній ярмарок водночас і цікавий, і дієвий спосіб фінансово підтримати наших військових. Чимало батьків, братів, друзів, наших випускників саме на передовій, і ми намагаємося бути їм міцним тилом. Наші мамочки показали усю свою майстерність української кухні, все було приготовано своїми руками, ну і діти в захваті від такої акції. Дуже багато все є, готували різні люди, це ну, як наш общий вклад. Більшість студентів не лише приготували щось від себе, а й спробували частування однокурсників. Дуже корисно загалом для коледжу, бо тут багато першокурсників, і якраз це для них, можна так сказати, знайомство, щоб вони між собою познайомилися. Це дуже велика командна робота, особливо ті, хто працює за касою. Я готував разом зі своєю мамою желе, воно трохи ярусне, з фруктами, там банани, яблука, вкуси, смаки, які захочете. Я
купив ще, тут є люди, які продають біляші, суп, куліш. Дуже класно. Аби закликати гостей, продавці вигадують різні гасла. Купиш ложку колішу, допоможеш ЗСУ. Перелік страв здається незліченим. Вареники, пиріжки, біляші, узвар і навіть справжня військова каша – лісова. Таку приготував Денис із батьком, який приїхав додому на ротацію. Спочатку розігріваємо казанок, потім вливаємо воду і розігріваємо пшено. І на невеличкому вогню нагріваєш. Потім додають м'ясо, яйця і приправи. Далі нічого, далі доки посолить, головне, і пробувати на вкус. Патріотичне виховання – вагома складова освітнього процесу. Іноді навіть пріоритетна, переконана заступниця директора Людмила Грабенко. Завдяки нашим Збройним силам сьогодні ми маємо змогу навчатися, навчати наше підліткове, наше покоління, тому що війна закінчиться. У кожного своя місія, а в наших дітей, в наших студентів буде місія відбудовувати нашу країну. А особливо вони повинні знати, завдяки кому вони змогли здобути освіту. За першими підрахунками, за кілька годин ярмарку зібрали понад 10 тисяч гривень. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана». Перетворити уламки ракет, гільзи та пусті снаряди на витвори мистецтва. Після виставки картин, де змальовані події повномасштабного вторгнення Росії, черкаська художниця Ольга Курська організувала проєкт «Мистецтво на уламках війни». Мисткиня зібрала експонати, які до перетворення в арт-об'єкти були для військових сувенірами від окупантів. Музей однієї книги цього разу став виставковою залою для всього, що нагадує про російське вторгнення. Залишки ракет, гільзи та снаряди – все перевірили на безпечність перед тим, як розписувати. А ще ящики від боєприпасів та картини, сюжети до яких Ольга Курська обирала з реальних подій російсько-української війни. В організації експозиції їй допомагають друзі. Так сталося, що я дружу з Олею, і вона мене надихає тим, що сприймає всі події війни зовсім не так, як сприймають більшість людей. Я просто розумію, наскільки це терапевтично для самої Олі, наскільки це терапевтично для людей, які потім споживають її творчість і бачать ці картини, і знов роблять якісь круті переусвідомлення того, що з нами сталося. Тепер це арт-об'єкти, які показують силу нашої нації, додає Ольга Касьянова. Серед усього є експонат, на який авторка витратила найбільше часу. Цей гобелен я почала створювати ще в 21-му році. Планувала закінчити весною 22-го, але через війну закінчила тільки весною 23-го року. І зараз я його оформила спеціально на цю виставку. Пара птахів із пташенятами, обрамлена гільзами, що летять від гнізда, ніби захищаючи сім'ю від зовнішніх ворогів. Цей сюжет для пані Курської дуже символічний, а робота цінна, тому віддавати її не збирається, на відміну від решти експонатів. На виставці представлять майже 60 картин із серії «Хроніки перемоги» та 15 експонатів, створених спеціально під цей проєкт. Планувалося більше, але… Те, що я готувала на цю виставку, я віддала на благодійні аукціони також, тому що я розумію, що це було важливіше. І зараз тут новеньке, все свіженьке, але є багато цікавих експонатів. Наприклад, центральна композиція, та яка робота і на афішах, і на запрошенні, де серце жовто-блакитне на тлі червоного такого стягу, на якому дерево життя. У цьому серці осколок, який витягли з пораненого бійця. Військовий передав його художниці спеціально для створення картини. Це нагадуватиме відвідувачам про вбивчий руський мір і про війну, яка триває. Ця виставка буде постійно змінна, тому що частину арт-об'єктів я буду передавати для виручення коштів для Збройних сил України. День для відкриття експозиції обрали символічний – 1 жовтня на Покрова. Триватиме виставка протягом місяця. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Сторічний ювілей зустріла учасниця війни, ветеран праці Марія Климівна-Сезоненко зі Сміли. Як вітали довгожительку, розкажуть колеги з телестудії «Тясмин». У свій віковий ювілей вона зустрічає гостей, щиро радіє увазі та турботі. Приймає вітання від влади міста та району. Від імені міського голови Сергія Васильовича Ананка я вітаю вас з днем народження, з вашим ювілеєм. Передаю від нього листівочку. Прийміть найщиріше вітання з нагоди пам'ятного ювілею. 100 років – немислимо велика цифра в наші дні. Ви гідно проживаєте свій вік, були свідком і учасником багатьох історичних подій –
При цьому ви залишились сильною людиною, яка вміє радіти життю, філософськи відноситись до свого життя. Квіти від міського голови. Всього найкращого. Можна вас обійняти? Дуже дякую. За дорученням начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко приїхав вас привітати та передати вам грамоту. Ми надіємося, що і ми так довго будемо жити. Нам розкажете секрет молодості. Уже на що роботи не обіжусь. Я стільки виробила, що страх. Прийшли до Марії Климівни з організації ветеранів, ради квартальних комітетів, кварткому номер 6, рідні та добре знайомі. Марія Климівна, оце від міського голови і від нашої команди ветеранської виконкому вітаємо. Душі. Оце солоденького благодарна. Вам. Гіркого, Климовна, гіркого вас у житті було багато, я знаю. Трошки підсолодим вам. Дай Боже вам іще міцного здоров'я і миру, щоб ми зібралися на нашу перемогу. Поважна ювілярка у Смілі живе більше 20 років. Поряд сестра Валентина Климівна Сопілко. Вона моя ангел-хранитель. У неї дуже ясний ум. Вона все помнить, вона все знає. Вона помнить за Голодомор, їй було 10 років, як приходили і відкривали двері, ламали двері, забирали хліб. Марія Климівна трудиться усе життя, а нині у свої 100 не просто хазяйнує вдома, а й доглядає город. Питаю Климентівну, а де ж сестра, де ж ювілярка? А воно каже, з городу сапою йде. Оце ювілярка, молодець. На городі вона ходить, оце капусту вона сажає, оце баклажани, огурці, помідори, це все посаджено її руками. Вона труженіця з великої літери. Усі, хто знає ювілярку, впевнені, що секрет її довголіття – це величезне братолюбство. До старості треба трудитися, треба любити роботу, от, з усіма хорошо обращатися. Я ніколи в житті ні з ким ніколи не поспорила, прожила добрим ділом. Я довольна, що я ніколи, і мене всі поважали, поважали. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, будьте були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. За нами правда та перемога. Все буде Україна!